Восьмеро українських військових отримали поранення в зоні АТО. П'ятеро з них біля Верхньоторецького. Близько півночі бойовики нещадно обстрілювали околиці селища з мінометів. На Донецькому напрямку зафіксовано найбільше потужних атак російських наметів, зокрема біля Кам'янки та Луганську. Дедалі частіше ворог застосовує заборонене Мінськими угодами великокаліберне озброєння. Українські війська у відповідь ведуть вогонь зі стрілецької та малопотужної зброї. Вже декілька днів поспіль на підступах до Авдіївки практично не припиняються обстріли позицій Збройних сил України. Тут, окрім використання гранатометів, великокаліберних кулеметів, бойовики випустили щонайменше 10 мін калібру 120 мм та 19 мін калібру 82 мм. На кожен обстріл противника сили АТО відповідали щільним вогнем, який приборкував вогневі засоби противника.